Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записане в Євангелії від Луки, 11 розділ, 35 вірш. Отже, пильнуй, щоби світло, яке в тобі, не було темрявою. По очах людини можна багато чого зрозуміти. Засмучена вона, чи радісна, ображена, чи щаслива, сповнена сил, чи втомилася. А якщо дослідити очне дно, то можна взагалі визначити стан її здоров'я. Але про це люди дізналися зовсім недавно, а Ісус про це говорив ще 2000 років тому. Світильником для тіла є око. Тому якщо око твоє буде чистим, усе тіло твоє буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе тіло твоє буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Очі – дзеркало душі. Тому апостол Іван каже – «Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому, і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі». Нехай кожен з нас буде пильнувати за своїм серцем і своїми очима, щоб наше життя завжди було освітлене любов'ю, миром і праведністю Божою. Нехай Господь благословить наші серця і наповнить їх своєю благодаттю, щоб ми могли віддати Йому славу у всьому, що ми робимо. Амінь.